8 на годиннику, тож свою роботу продовжують телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. Вітаю. У центрі міста тимчасово відключено опалення у будинках. Причина – усунення дефекту на теплопроводі на розі вулиць Корабелів та Радісної. Дефект виявили через збільшення підпитки тепломережі на цій ділянці в кілька разів. Бригади Миколаївської ТЕЦ та аварійної служби розпочали ліквідацію дефекту на трубопроводі в тепловій камері о 9 ранку. Розвернуло на переході трубопровід. Йде відкачування води. Відповідно, готуємось до усунення дефекту, до зневоднення. І потім будемо заварювати. Слава Богу, що обійшлось, що дефект по шву зварювання. Думаю, що не так багато часу займе його усунення. Причина аварії – зношені мережі теплопостачання. На жаль, наші мережі достатньо зношені, хоча усі гідравлічні випробування, всі профілактичні заходи з підготовки до опалювального сезону, всі були виконані в повному обсязі. Але, на жаль, передбачити подібне ми не могли. Світлана Федорчук мешкає неподалік. Розповідає, вже о 10 ранку батареї були ледь теплі. А через дві години буквально дуже холодно стало. Моментально холодно страшно. На вулиці тепліше, чесно. Зараз ось дитину із садка забрала. Йдемо додому. І будемо одягнені. І спати одягнені будемо. Бо коли відремонтують, невідомо. І дуже холодно. Тепловики обіцяють усунути дефект до ранку. Приблизно це буде до 9 утра. Приблизно це буде до 9 години ранку. І це Заводський та Центральний район. Це Макарова, Московська, тут район старого залізничного вокзалу, частина проспекту Центрального, Шнейрсона і тому подібне. В будь-якому випадку споживачам за цей час не буде нараховуватись плата за опалення. Катерина Лисюк, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Перші зимові опади не спричинили збільшення кількості аварійних ситуацій на дорогах Миколаївщини. Техніка та співробітники працювали понаднормово. На всіх автошляхах області сніг прибрано, а наслідки ожеледиці усунуті. За необхідності водіям допомагали рятувальники. Таку інформацію під час брифінгу у будівлі Миколаївської обласної ради повідомили представники комунальних служб та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Початок снігопаду 30 числа о 8 вечора була виведена техніка снігоприбиральна в кількості 72 одиниці. За цей час було використано 709 тонн піщано-соляної суміші, 474 тонни солі. Проїзд по дорогам державного значення був забезпечений в повному обсязі. Були невеликі затримки після прибирання снігу. Був розроблений накат, однак силами облавтодора цей накат та ожеледиця була ліквідована. Допомога надавалась водіям, які не змогли самостійно продовжити свій рух. Знаходились так називаємо відстої на період, поки працювала автодор, посипали, а потім вже на ранок не могли самостійно. В основному автомобілі великовантажні, з великим вантажем, перегрузом. Була на допомога водіям 40 автомобілів, на допомога людям 50 чоловік. Потерпілих не було. Про відкриття міської ялинки та святкові заходи у Миколаєві під час брифінгу у міській раді розповів начальник міського управління культури Юрій Любаров. На площі Соборній триває підготовка до новорічних свят. Головну ялинку Миколаєва, як і в інших містах України, відкриють 19 грудня. О 18-й годині розпочнеться музикальний концерт «Навколосвітня подорож під Новий рік». Участь у цьому мюзиклі приймуть участь кращі миколаївські артисти, виконавці та колективи. І потім цей мюзикл таке перейде у вечірню концертну програму за участю гуртов «Bad Sisters», фаєр-шоу гурту «Радіо Старс» та Олександри Козакової. Тобто буде таке вечірнє велике свято. Святкові заходи для дітей біля Каштанового скверу розпочнуться 23 грудня. Там відкриють ретро-ялинку. Свято почнеться, як вже і минулому, і позаминулому роках, почнеться у дитячому містечку Касках, де з'явиться Святий Миколай, і потім з усіма учасниками карнавальної ходи він
перейде до Каштановому скверу, де почнеться програма «Дивовижні пригоди козака Морозенка». Така дитяча програма. Це розпочнеться о 12:00 у дитячому містечку Казка. У новорічну ніч на миколаївців чекає концерт за участі виконавців та колективів міста. 7 січня – концерт духової музики «Молоді Різдва. Просто неба». Крім того, в період зимових канікул програма для дітей у Каштановому сквері проходитиме щодня. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання інформація випуску. Ми повернемось вже о 8:30, тож залишайтесь з нами. Я передаю слово у студію «Нового дня» своїй колезі Тетяні Макушевій.